Доброго дня, діти! Ми продовжуємо з вами наше навчання, і сьогодні у нас заняття з природознавства. Темою заняття буде підготовка диких лісових тварин до зимової пори. Давайте уважно розглянемо ось цю ілюстрацію. Що на ній зображено? Правильно, на ній зображені люди, які осінньої пори вирушили в ліс по гриби. Кого ми ще бачимо на цій ілюстрації? Саме так! Ми бачимо невеличкого їжачка, який згорнувся клубочком, і веселу пустунку білку, яка стрибає на верхів'ї дерев. Давайте ми з вами подивимося на ось цю ілюстрацію і на ось цю. Хто на ній зображений? Правильно, лисиця та вовк. Скажіть, будь ласка, лисиця та вовк – це дикі чи свійські тварини? Правильно, лисиця та вовк – це дикі тварини. А чому вони дикі? Саме тому, що вони живуть в лісі. Вони не живуть поруч людей, вони не живуть разом з людьми. Вони хижаки і змушені самі себе прогодувати. Що спільного в лисиці та вовка? Давайте ми з вами разом поміркуємо. І лисиця, і вовк мають густу теплу шерсть. У них є два вушка, два очі, чотири лапки. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. І лисиця, і вовк мають хвіст. Ще в них є мордочка і дуже гострі зуби. Для чого їм потрібні ці зуби? Та саме для того, щоб полювати жертву, яку вони з'їдять. Давайте ми разом з вами зараз будемо вивчати, як же ці дикі тварини готуються до зими. Хто з вас знає, лисиця впадає в сплячку взимку чи ні? Правильно, лисиця в сплячку не впадає. Всю зиму лисиця полює. А на кого полює лисиця? На зайчика, на мишку, на необачну білку. Вона тихенько підкрадається до своєї жертви, гострезними зубами хапає її і їсть. Якщо лисиця може добратися ближче до села, до курника, то вона обов'язково вполює і поцупить від людей курочку чи качечку. Давайте ми тепер пригадаємо, як готується до зими вовк. Чи впадає вовк у сплячку? Ні. Вовка годують ноги. Чому так кажуть про вовка? Саме тому, що вовк дуже швидкий, дуже швидко бігає і може вполювати будь-яку жертву, яка слабша, повільніша чи менша за нього. Хоча жертва не завжди буває меншого розміру. Просто вовки дуже сильні, дуже спритні, і якщо їх багато, вони можуть з'їсти навіть велику тварину. Вовки полюють на лосів, на зайців, навіть на мишей, якщо немає іншої їжі. Вони можуть вполювати величезну тварину, якою наїдяться, і досить тривалий час будуть залишатися ситими. Ще вовка називають лісовим санітаром. Як ви думаєте, чому їх так називають? Вовка називають лісовим санітаром тому, що вони також поїдають тваринок, які померли, таким самим чином очищуючи ліс. А хто в мене зображений ось на цій ілюстрації? Правильно, це маленький їжачок. Його шерсть дуже гостра і колюча. Її називають голочками. Хто з вас пам'ятає, як їжачок готується до зими? Правильно, на свої колючки він нанизує дуже багато листячка, яке зносить у свою невеличку нору. Нору їжачок собі готує між корінням дерев, вистеляє його м'якеньким листям. І восени, коли листя поступово обсипається, цю нору дуже гарно засипає обпале листя, де їжачок може дуже спокійно дрімати аж до самої весни. Але їжачок завбачливий, і він на свої колючки також нанизує гриби, яблучка, груші. І все це хазяйновито зносить у свою невеличку нірку. Взимку, коли багато снігу, морозу,
Лютують хижаки в лісі. Їжачок не вилазить зі своєї нірки. Коли він прокидається, бо він голодний, він їсть те, що запас собі на зиму. І таким чином їжачок може перезимувати майже всю зиму до ранньої весни. А хто в мене? Ось на цій ілюстрації. Так, це руденька білочка. Перед настанням холодів білочка міняє свою шерсть на товстішу, пухнастішу, теплішу і на темнішого кольору. Білка – велика пустунка. Вона весело стрибає з гілки на гілку, веселиться, але вона також дуже завбачлива господиня. Білочки готуються до зими таким чином, що утепляють своє дупло мохом, шерстю власною, різноманітними листочками. Білочка зносить собі в своє дупло і гриби, і ягоди, і шишки, і жолуді, і горішки. І всім цим у холодну зиму вона ласує. Білочка в сплячку не впадає. Коли на вулиці дуже морозно і холодно, дують сильні вітри і випадає великий сніг, білка сидить в дуплі, нікуди не висовується і тихенько гризе свою їжу. Але якщо на вулиці відлига, тепліше є, білка обов'язково виходить зі свого дупла, весело стрибає по гілках, грається з сонячним промінням і дражнить лисицю. Якщо білка буває необачною, спускається з дерева, вона може потрапити в цупкі лисичкині зуби. Ну, а на цій ілюстрації у мене зображена велика лісова тварина, її звати лось. Лосі живуть глибоко в лісі, в тих місцевостях, де є багато болота. Вони вміють дуже чудово плавати і своїх дитинчат з маленького віку навчають плаванню. Лосі харчуються мохом, травою, сухою травою, а взимку, коли дуже холодно, вони об'їдають верхівки молодих ялин, вони обгризають кору, вони об'їдають мох. І таким чином вони намагаються дожити до весни. Від вовків лосі намагаються захиститися дуже міцними ногами, якими вони відбиваються, і своїми рогами. У лося є великі, пишні, красиві роги. Якщо іноді лосі б'ються, то вони можуть щепитися цими рогами, і таким чином потім загинути від голоду, тому що коли вони переплелися рогами, то дуже часто роз'єднати ці роги вони уже не можуть. А хто в мене зображений? Ось на цій ілюстрації. Хто пізнає? Правильно, це великий і дужий ведмідь. Хто пам'ятає? Ведмідь полює чи впадає у сплячку? Правильно, ведмідь впадає у сплячку. За весну та літо ведмідь дуже гарно наїдається. Він стає великий, товстий і в нього є великий шар жиру. І коли наступає осінь, ведмідь готує собі своє лігво, барлогу, яка устелена листям, де йому м'яко і тепло. Він намагається якось затулити вхід до цієї барлоги, влягається зручно, вмощується і починає спати. Якщо ведмедя взимку ніщо не турбує, то він в такому стані, напівдрімотному або навіть у міцному сні, може провести до ранньої весни. І тільки навесні голодний, худий і злий ведмідь прокидається і виходить на полювання. Ну, а на наступній ілюстрації у мене зображений хто? Правильно, великий лісовий кабан. Кабан – дика тварина. Він небезпечний для людей. Кабани спеціально якось не готуються до зими. Взимку, коли залишається дуже мало їжі, вони риють коріння дерев, починають його обгризати і харчуються залишками жолудів, які збереглися від морозі до зимової пори. Ну і остання ілюстрація, на якій зображений хто? Правильно, зайчик. Хто знає, як зайці готуються до зимової пори? Вони впадають у сплячку? Ні, зайці взимку не сплять.
Перед настанням холодів зайчики змінюють свою сіру шерсть на яку? Правильно, на білу. А для чого вони це роблять? Щоб у лісі чи в полях вони були менш помітними лисиці та вовку. Зайці взимку харчуються тим, що можуть знайти на городах, якщо там залишилися якісь залишки урожаю. Також вони обгризають кору молодих дерев. Вони можуть добратися до людського саду і обгризати молоді яблуні, чим наносять велику шкоду цим молодим насадженням. Зайці дуже швидко змушені бігати, тому що дуже часто вони потрапляють у щелепи хижого вовка чи лисиці. А тепер ми з вами пригадаємо, про кого ми сьогодні вчили. Ми вчили про диких тварин. Як вони готуються до зими? Хтось із них впадає в сплячку, хтось заготовляє собі їжу на зиму. Ну, а хто собі її не заготував, той змушений швидко бігати і полювати, так? Що спільного в лисиці та вовка? Правильно, в них одинакові частини тіла, гострі зуби і густа шерсть. Скажіть, будь ласка, лісовим звірям легко живеться в зимову пору? Ні. Добре, я була дуже рада вас бачити. Я впевнена, що ви все уважно послухали, запам'ятали і зможете з легкістю повторити. До наступних зустрічей! Па-па!